Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 31 липня орієнтовно склали. Особового складу близько 40 830 осіб ліквідовано. Танків 1 763 бойових броньованих машин 4 тисячі 4 артилерійських систем 916, РСЗВ 259, засоби ППО 117, літаків. 223, гелікоптерів 190 автомобільної техніки та автоцистерн 2902, кораблі та катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 735, крилаті ракети 174, спеціальна техніка 80. А найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Дані уточнюються: віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!